Виставка під назвою «Смак життя» відкрилася вже у нашому місті, наповнена оптимістичними і такими прозаїчними, я би сказала, можливо, наповненими життям творами і різних жанрів, різних характерів. Ми сьогодні зможемо більше дізнатися від гостей, які вже в нашій студії. Отож, з задоволенням представляємо вам Яну Куницьку, директорку школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура, Надію Отряжу, скульпторку, яка вже прийшла сюди зі своєю роботою, і ми з задоволенням покажемо і розкажемо взагалі, що ж там відбувається зараз, аби більше людей прийшли і насолодилися тим мистецтвом, яке є зараз і у війну, у таке чудове мистецтво. Воно не вмирало ніколи і ніколи не вмре, так? Воно буде завжди в нашому місті і будемо ось таким чином насолоджуватися ним. Отож, добрий день. Добрий день, дівчатка. Пригощайтеся чаєм, можна говорити і пити чайок і спілкуватися. Ну, отож, виставка. Вчора, кажуть, феєричною була, так? Відкриття. Ну, воно було таке камерно-феєричне. Чому? Тому що, звісно, виходячи з тієї ситуації, що ми маємо, ми такого дуже гучного розголосу не даємо, але всі, хто хотів потрапити саме на відкриття, туди, звісно, потрапили, ми були дуже раді. Ми були дуже раді, що ми нарешті здійснили свою таку маленьку мрію воєнних часів і оживили наш виставковий простір. Тому що спочатку війни, власне, це перша саме виставка на сьомому небі у школі Сідура. А ви знаєте, я зараз, коли прочитала, подивилася, що вона так називається, от «Смак життя», я подумала, що ну все, ну нарешті. Тепер ми зможемо туди давати ті твори, які дають от щось таке особливе, що може у війну надихнути. І справді зараз такі назви потрібні. Зараз треба, мабуть, людей трошечки відводити від тих страшних переживань і хвилювань, які в нас кожен день є, щоб хоча б на мить ми зупинилися на мистецтві і подумали про щось інше. От як ви думаєте, Надія, насправді? Ну, загалом, в принципі, всі художники завжди, вони, ну, їх мистецтво – це рефлексія на те, що відбувається. І, звісно, зараз на виставці є багато робіт, які були до війни зроблені, але все ж таки є і те, що зараз створюється, і для художників дуже-дуже важливо це мати зв'язок з реальністю, і реальність в нас, ну, така, як є, але попри всі ці події, якраз дуже-дуже хочеться жити. Бо коли ти розумієш, що відбувається, ти розумієш цінність свого життя, цінність людського життя, цінність взагалі мирного життя. От тому ми робимо те, що ми вміємо, те, що ми робимо професійно, це ми робимо виставки, ми робимо мистецтво. От, ну, це дуже робота. Добре. Це класно, що ми не зупиняємося в тому, що є у нас в місті зараз. Постійно проходять виставки, і тут можна сказати, що продовження завжди було, і воно навіть не зупинялося ніколи. Тобто з самого початку, от скільки вже ми часу, ми весь час от бачимо, що в нашому місті таке от досить таке бурхливе, серйозне мистецьке життя. Ось такий є, і є простір, і, до речі, відкриваються зали. І зараз ось теж для вас, мабуть, це подія, радість, що ви можете тепер цьому цей зал присвятити таким виставкам. Ну, власне, він у нас і був завжди присвячений саме для виставок, але от воєнний час, він накладає свій відбиток. Це нормальна ситуація, тому що лунають сирени. Як є така приказка, знаєте, хай гуде, аби не прилітало. От воно актуальне для нас, для всіх. І, звісно, що події, вони теж, ну, от є таке трошки відчуття, ми відповідаємо за себе, за тих людей, що до нас приходять. Тому, звісно, що якщо тривога, то ми звертаємо цю ситуацію, але справа не в тому, справа саме у назві, і, власне, ми, ну, це ініціатива безпосередньо школи, і ініціатива і проєкту «Артнаступ», тому що це теж така гілочка невеличка цього проєкту, тому що хотілося саме дати, от у цей час, дуже важливо, надати митцям простір,
у якому вони можуть транслювати своє мистецтво. Воно різне, воно не може не реагувати на цей світ, але що я хочу сказати, чому саме назва така? Ну, по-перше, коли до нас принесли твори, ну, ви бачите цю картину, це, до речі, що хочу сказати, що основна кількість робіт, щоб ви розуміли, це не просто художники, це професійні художники, які викладають в наших дніпровських мистецьких школах, у художніх школах. Тому що вони викладачі, але вони мають свій творчий здобуток. І це теж класно. І я вам чесно скажу, от коли я побачила саме цю картину, з оцими грушками на тлі такої зими, от, то мені захотілося назвати цю виставку саме «Смак життя». Тому що все, що ми з вами сьогодні робимо, коли ми допомагаємо, коли ми волонтеримо, про хлопців і дівчат, тих, що зараз відстоюють нашу країну на фронті, ми все це робимо саме заради життя. Для того, щоб у нас лишилася можливість відчувати саме смак життя і радіти життю. І це дуже важливо, я вважаю. Ну, робота справді, вона така символічна, настільки тут багато символів. От це українські хати, так, це такі різдвяні, святкові хати з такими чудовими, такими білосніжними верхівками. Ми бачимо це наше українське небо, тут і місяць, і все, і оцей, отой з грушками вибух, що там зверху, ну я не знаю, в кожного, мабуть, свої асоціації, ну, якісь, так, але, асоціації але насправді так, але насправді це така от символічна робота. Тут смак життя дуже підходить до назви. Як? Ми старалися. От, ну, насправді так. Хочуть відчувати смак життя, хочеться дати можливість митцям відчути свою потрібність, що дуже важливо. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, от наш великий проєкт «Артнаступ», він так сколихнув і місто, і творчу спільноту. Тому що дуже важливо, коли ти можеш допомагати тим, що ти професійно вмієш робити. Це дуже круто. І ще мистецтво, воно має лікувальну силу, насправді. Причому не тільки для глядача. Воно у першу чергу, насправді, має лікувальну силу для самого митця, тому що коли ми щось створюємо, ми віддаємо і переживаємо емоцію. І це теж дуже важливо. І якщо ця виставка спонукає когось, може придбати роботу, і там гроші підуть на допомогу армії. Можна буде придбати, так? Да. Тобто ви її зробили виставкою продаж. Ну, дивіться, вона у нас якби виставка, але з можливістю придбати роботу. По закінченню виставки будь-яку роботу з цієї виставки можна буде придбати. Можна буде придбати, і митці, власне, 20% від продажу будуть перераховувати саме на ЗСУ, на допомогу нашій армії. Надія, ось така робота ваша, ось ця скульптура. Бобер? Ага. Ну, тут дві насправді. Ну, я спочатку звернула увагу на так, на ось на цю роботу, так, на цю перша, яка там ближче до Яночки стоїть. От що тут, який символізм, що ви тут хотіли зобразити, показати, і чи можна її підняти вище, щоб ближче глядачі могли побачити, ну, що спробуйте. Головне, ні, вона не дуже важка, це кераміка. Ого, ну так, трошки ні, ну, є. Відносно, ну, керам, да, так. Да, угу. да. Так, ось ми бачимо. А вона зливається, знаєте, з фоном... З фоном роботи. Ага, треба якось її так повернути. Ну, я буду намагатися. Ну, вона загалом у вас так в інтер'єр вписалася. Дуже класно вписалася, так, чудова робота. І хотілося, Надія, почути ж про неї, про той задум. Вам щось про високе чи правду? Правду. Насправді, ну, я скульптор і працюю в кераміці. І це робота, взагалі, я думаю, що це жінка, але керівництво моє не згодується. Я стверджую, що це хлопець. Взагалі, це, по суті, антропоморфний такий портрет.
Дуже класно. Я вам скажу, тут такі лінії, настільки все продумано, пропрацьовано. Подивіться, яка спина, яка шия, наскільки круто ви зробили всі позиції, які повинні бути. Ну, от, я не знаю, це може якось воно там з когось зробили? Ну, чи, та ні, це насправді такий пробник. Я хочу встановити керамічні скульптури в нашому місті. Для цього я розробляю естетику, розробляю колір, як він має працювати на формі, бо об'єм і він дуже, колір дуже впливає на об'єм. І дуже складно взагалі правильно фарбувати роботу, аби воно все було на місці. Тому це тестовий варіант для великих планів, які в мене були ще до війни, аби в нашому місті було дуже-дуже багато мистецтва на вулиці, монументальні якісь скульптури, рельєфи, панно. Тобто в мене є такі плани. Я вважаю, що в нас буде час, місце для цього. В нас тепер є і саме для чого це робити, не просто декоративне, а в нас є зараз дуже важлива тема, дуже важливі люди, які дозволяють нам це робити, яких ми не маємо права забути, не маємо забути ці події, тому от те, що можна сказати, що я розважаюсь, насправді я готуюся до того, аби наше місто, наша країна і весь світ пам'ятав всі ці події і про героїзм наших людей. От, які дозволяють зараз мені займатися тим, що я можу робити. Надія, це перший такий, перша робота, так? Та ні. Чи вже багато? Ні, їх насправді, скільки вже? Ну, дивіться, насправді зараз йде процес творчий, майстерня зараз працює у повному обсязі. І я просто хочу сказати, що до цієї роботи вона насправді була зроблена за 2 тижні до початку війни. Крім неї є ще серія в нас, обличчя там є серія, ми зараз її продовжуємо. Ну, це буде окрема виставка скульптурна, ми потім вас обов'язково на неї запросимо. Але що я хочу сказати, це дуже важливо дійсно, тому що наше місто заслуговує на те, щоб його вулиці, містяни мали можливість стикатися з сучасним справжнім мистецтвом, просто гуляючи містом. Та це було тому взагалі, ми експериментуємо. Так. Але мені здається, що тут такий крихкий матеріал, можливо, для вулиці треба щось таке більш, дивіться, щоб не розбилося. Це не є правдою, оскільки мій улюблений, якщо вандалити і якщо туди прилетить якийсь снаряд, то дуже багато що може розбитися. А загалом кераміка – це дуже давній матеріал. І от мій улюблений приклад – це теракотова армія. Якось вона ж вижила, правда, в Китаї. Або дуже багато у нас з радянського часу робили художники, монументалісти українські, до прикладу, зруйнований наразі при Метеорі був пам'ятник, теж хвиля Дніпра. Це була мозаїка, і вона стояла, в принципі, просто не доглядали, і вона спочатку трохи зруйнувалася, але так можна було косметично це вирішити, але потім її розбили, знесли. Тому важливо, по-перше, мати мистецтво, по-друге, за ним правильно доглядати, бо це ж за будь-яким будинком. Його, звичайно, треба формувати, у всіх бажаючих. Ми ж ремонтуємо дороги, ми підстригаємо дерева, а скульптура – це теж такий елемент, за яким треба доглядати. Тобто, якщо ви не будете поливати квіти, вони не зростуть. Звичайно. Я, до речі, зараз про бобра розкажемо, тому що це тільки частина експозиції, я вам чесно скажу. Я просто що хотіла сказати про кераміку, трошечки додати. Дивіться, це от як з нашою країною, так? Не все, що здається крихким, є таким насправді. Тому що проковкнути нас не зможуть.
ніколи не зможуть, бо ми стоїмо. І з керамікою десь ви так само. Ну, тоді, да. Тоді треба більше, багато, нехай його буде багато. І, можливо, люди звикнуть до того, що треба доглядати, що треба обережно, охайно ставитись до будь-чого, що є в нашому місті, особливо це стосується мистецтва. Ну, поки що, можливо, немає ще таких прикладів, коли люди от вільно можуть справді на це звертати так увагу, що вони будуть дуже охайно. Ну, з'являється, так, вже з'являється потихеньку. І чим далі ми будемо більше цього робити, то будемо привчати. Так? Я думаю, що так це і буде. З приводу виставки, от, тут давайте ж ми про Надія. У нього є хвіст, тому хвіст? Це ББР. Так, хвіст. Так, де хвіст? Ну там точно можна розгледіти ніс, очі та вуха. От вони там точно є. Ну я думаю, ви обов'язково зараз подивитесь. Хто дійде до виставки, обов'язково все про бобрів дізнається. Вам може здатися, що це камінчик, але це ББР. Він просто дуже узагальнений і мінімалістичний. Це граничне узагальнення. Ну, я вам просто таку зроблю маленьке промо до виставки. У нас, є картини, звісно, їх достатньо багато, вони дуже різні за жанром, стилем, авторами. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що у нас є ще інсталяція, це саме інсталяція. Я не можу сказати, що це просто скульптура, тому що туди входить деяка серія скульптур. Але у нас є така інсталяція, яка, власне, зветься «Острови. Падіння імперії». Там 13 бобрів і бобрання. Я вам скажу, що чудовий просто. От якщо з цього боку подивитися, він просто такий милий цей бобрик. Хто не бачив, я рекомендую дочекатися таки початку цієї виставки, прийти, подивитися. От коли ближче на нього дивишся, оце в нього лапка, оце в нього очки, оце в нього носик. Я вже все роздивилася, це хвостик. До речі, класний, я зробила цих бобрів, там їх, скільки... 13 штук на симпозіумі в Запорізькій області в селі Мала Білозерка, яке зараз є в окупації. На жаль, так. Там проводиться вже дуже багато років симпозіум з монументальної кераміки, там роблять скульптури, і дуже гарне місце, і от це село зараз в окупації, і от ми мали би мати симпозіум, але от маю від них таку згадку. Маленько. Ну, тим більше. То треба це все розуміти зараз. І, звичайно ж, приходити людям і на виставки, і насолоджуватись мистецтвом, і дочекатися вашої виставки, Надія. Дуже сподіваємось, будемо чекати. Звичайно, що розуміємо, що це такий складний процес, який треба довести вже до завершення, зробити все, що ви собі запланували, і вже потім бачити результат. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми мали змогу поговорити про цю чудову виставку, яка відкрилася. І вона зараз, ми бачимо, наскільки можуть бути роботи і символічні, і взагалі різножанрові. І треба прийти і подивитися. Зараз ось покажу вам, як виглядає ось цей проспект, так, «Смак життя» називається, так? Площадь Труїцька, це афіша, вчорашня з відкриття. Працюємо ми щодня, насправді, з 10 до 19. Троїцька 5, сьоме небо, приходьте, долучайтеся до мистецтва, насолоджуйтеся, задавайте питання. Там завжди ми є. От, якщо щось буде викликати питання. І придбати тому... можна роботу. Я ще і додам. Можна, хто захоче, можна буде придбати роботу. І бажаю сьогодні всім, попри все, наснаги, віри у себе і смаку життя. Щоб не було. Тому що ми сильні, ми вільні, ми є і будемо завжди. Дуже дякуємо вам. Чудові слова. На цьому можна і завершити. Дякую, дівчата, що справді приносите оце щастя маленьке, хоча б воно на сьогодні, але воно так потрібне для нас усіх. Всім бажаємо мирного неба. Зустрінемося вже післязавтра у п'ятницю о 13:30. До побачення.